ЦНАП створює і забезпечує роботу веб-сайту ЦНАП або окремого розділу на своєму веб-сайті. ЦНАПи є ключовими установами для спрощення доступу громадян до послуг та процедур, які надаються державою, і з метою розширення мережі точок доступу до публічних послуг на території області забезпечено утворення 60 ЦНАПів у всіх територіальних громадах. Крім того, утворено 5 територіальних підрозділів ЦНАПів, 95 робочих місць. Загалом в області створено 160 точок доступу до адміністративних послуг. Однією з важливих складових роботи ЦНАПів є створення офіційних веб-сайтів, які інформують громадян про дають доступ до необхідної інформації. Створення веб-сайтів ЦНАПів відіграє важливу роль у комунікації державної інституції у сфері надання державних послуг мешканцям громад. А саме, доступ до інформації, зручність, ефективність, зниження бюрократії, прозорість, публічність, ефективна комунікація. Серед прикладів позитивного впливу створення ЦНАПів слід відмітити зменшення черг очікувань, поліпшення обслуговування бізнесу, підвищення довіри громадян. Офіційний веб-сайт ЦНАП є вікном до інформатизації про доступ послуги, інших умов та процедур. Громадяни можуть попередньо дізнатись графіки роботи ЦНАПу, перелік та порядок надання послуг.